Типу, суть в тому, щоб зробити алгоритм сам. Бо я Ну, коли це читав, може то. бути. Ну, алгоритм залишають. Просто це що в тебе? Відкрий, можливо, нове вікно, це залиш. Просто щоб можна було альтабитись. Типу осяк? Чи що? Так. Ну, ТЗ, уявне ТЗ або приблизне ТЗ залиш. Просто нове Окей. вікно, щоб там був у нас редактор коду. Напиши repl.com. Чому? Чому? Або Що з... таке? А, в тебе вже відкрито VS Code. Ну, давай VS Code. Доброго ранку. Доброго ранку. Я з твоїми батьками здороваюсь. Непогано. VS Code відкриваю. VS Code. А, стоп, можна отак закрити? Попроще. Ну, давай так. Але я б так не робив, нащо? Ми альтабитись будемо, коли щось забудемо. У нас немає постійно бути півекрана, зайняти якусь дікуху. Відкрий на все вікно. Ладно, хорошо. Дивись, ти створив Script.js, правильно? Ну, Лише в ці ескоді. файли. Лише ці файли. Ну да. Що ще зробити? Хотя. Питання на засипку. Як до нього звернутися, щоб він виконався? Ну, взагалі. Треба мінімум, як мінімум будувати цей JS в HTML, Да, правильно? да. Да, можна просто його тут вызвать. Або так. Але ж ми хочемо реалізувати cross-tab communication між вкладинками. Хоча б давай спробуємо спочатку одного домену, а потім те, що не зміг зробити в Італії між кросс-доменами. Між декількома доменами, типу крос-домені ще зробити. Ну, окей. Ну, тоді можна, типу, додати власне обробник кейдаун, да? Для події документ. Да, де JavaScript Ось. референс, як і да. Зараз. А, який JavaScript референс? В каналі PWA. А, оцей зараз. І Окей. ніхто мені не відповів про новину. Яка вчора була новина? І тиша. Що за новина? Революційна новина в світі. Підказує Ілон Маск. А, що то Ілон Маск щось зробив чіп? Я щось Да, читав відео. він Да. вже випробував нейролінк на людині. Тобто ми Нічого зараз з себе. вами типу пишемо код руками. А можна взагалі просто подумати про код, і він з'явиться. Not bad. Я б так хотів. Ось. Дивіться, тут бачите, є три таби. Хтось бачить три таби. Частина 1 – мова програмування, частина 2 – браузери, документ події. Воно зверху. Частина 2 відкриває. Це натякає, що ви мали б вже вивчити частину 1 – мову програмування. І тут є пункт 3.5 – події інтерфейсу. Є події миші, moving mouse, давайте drag and drop, події А, key down, козюнька. key up. Якраз я його іскав. Тут щось, ладно, окей. Тут, почекай, почекай, тут бачиш вбудований компонент, і там є результат script.js styles index.html. Оце? Можна script.js подивитись, просто подивитись, проскролити, але його Да. використовувати не будемо. Зараз немає часу розбирати, Понятно. щоб просто знав, що можна подивитись. Там нижче є snippet. Малесенький. Нижче. Ось. Ага, ну, в принципі, понятно. Адвентисне. Це щоб, ага, ну це щоб визвати на KZ перед два. А визвати алерт, окей.
Ну, можна щось таке і зробити. Не То есть бійся, даже... скопіюй його, просто скопіюй. Ладно, хорошо, скопіюю. Я не против. Скопіюй. Скип. Я краще вже сюди щось визивати. Приклад, консоль. Консоль, почекав. Ну, у Консоль нас... лог. Да, лого. Нормально. Як запустити файл? З Ну, можна браузера. ось. Ось так, ось До речі, так. до речі, а ну клікни там в цьому референсі, JS Reference, там є виконати код. Подивитися, як виглядає код. Тут можна так? Ні, не тут, в браузері. Де? Клавіатура кейдаун і кінап вкладка. Вкладка не нова, а та зверху вкладка. Вкладка браузера на консолі, не Developer Tools. Ну, відкрий документацію по JS. Ти А, яку окей. от і тут, там бачиш трикутничок, а ну натисни трикутничок. Та справа від коду. Справа від... А, боже. Це виконати. Запустити. Так, і ти натисни Ctrl-Z. Ctrl-Z. А, окей. Так, а тепер планкер відкрий. Вкладка відкриваєш тебе. От чому не треба використовувати альорти, да? Бо вони Круто, да. блокують поток в воду. Ще раз, окей. Ти 100 разів натиснув. Ок, поклікай просто. Я Ще клікаю, да, клікаю. клікни. Поки не позакривається Може все. просто Або відкривати. рефреш на сторінку. Ctrl-R. Ось так. Планкер відкрий. Планкер. Та планкер справа вкладка. А, оце. О, бачиш, як виконується JavaScript в index.html? Можна просто написати doctype і жахнути відразу Ну, це скрипту. я знаю, да, це таке шире. Спробую собі так. Легко. Кудись ставити. Але. Ладно, щас. Я прошу создать новый файл. DCGS. Файл, new файл. Index.html. І скрипт. Ось так. Така Ні. популяція. Ні. А що не так? Удаляється лишню цей мета ці Ні-ні, тайтл ти так. залиш. Скрипт не вставляй сюди. Скрипт в окремому файлі. Підключи файл А, хорошо, окей. через Nice. src. Скрипт закрив. І другий скрипт видали. Да. А той закрий. Слеш перед. В кінці слеш. Але це не точно. Тоді просто ну, закриваючися текст зроби. Та ну який хед, Микола? Та який хед? Все, так лечи, нормально. Микола, прикинь в баді. Хорошо. Бо нам, ну я ж пояснював минулого разу, якщо ми перекидуємо в хед, то нам потрібно ще писати додатковий код події завантаження дом елементів, завершення завантаження дом елементів. Тобто там треба додавати документ on ready чи on load event, і туди кидати callback і лише потім писати код. То нормально, А, ну коли да, я так і робив постійно. збері, то в тебе не налаштоване автозбереження. Ну чувак, ну Все як так? нормально. Відкрив файл в VS Code. Індекс? Файл. Відкрий на все вікно, на піввікна. А, боже. Там бачиш, написано зверху файл. Да. Дивіш. А, чи так. І там є автосейв. Клікни на нього. Просто клікни. Нижче, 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 нижче. О. Автосейв. Все, не треба. Якісь там Тупець білі технологія. кружечки з'являються, хтось не зберігає, воно не працює, він думає, що воно не працює. Так. Окей, перемкнись в Script.js.
Дивіться, нам зараз не треба Ctrl обробляти натискання, але ви знаєте вже як. Так, ви розумієте, що таке амперсант, амперсант. Так, тобто логічне натискання, об'єднання логічного натискання ще кнопочки Ctrl. Тобто другу мову прибирай. Друга Після мова амперсанта. це, да, я поняв. Так, і давай назначимо там якісь літери K та L. В смысле, ну, просто так? K, K, K. KL. Дивись, на К ми будемо відправляти повідомлення. Да. Ні, треба писати K, K. Да. З великою К. З великою напиши. Це велика К. Що? А в тебе було K, Z, так? Тобі треба було останній символ лише поміняти. Ну, я поміняв, да. KL, LB, KD. Я... Це, да. Хочеш зробити D, роби D. Хочу Ну, B. я маю на увазі... Одна має бути визначені дві клавіші. Перша клавіша це Бурлаченка. Друга. Ну, типу, Та отак М. просто, типу. Це Микола. Дві клавіші було? Та ні. Що? Два іфа буде в тебе. Навіщо два? Бо зараз я ж в майбутнє дивлюся, а ти ще в минулому. Іф, тільки паралельний іф. Ще один, а не всередині. Я ж не казав всередині. Паралельний іф. Наступним після цього. Та не всередині. Є, де Ось так? закривається if? Та ні, де закривається if? Відкрий if. Ось тут закривається. Ти там прибрав дужку. Да. Ось тут? О, тільки натисни Enter, бо хто ж вставляє if в один рядок. Ну, щас. Так, і друга літера M кола. Okay. Так, є в нас дві літери. Микола в нас буде закривати Broadcast Channel, а Бурлаченка буде слати нам повідомлення між вкладинками. Okay, Окей. for example. Давай відкриємо нову вкладинку в браузері. Okay. І погуглимо, що таке Broadcast Channel, API, MSDN, ой, MSDN, MDN. Вон в тебе він вже був. Да, Да. відкрити. Ну, я тут, я не пам'ятаю, що ти тут знаходив. Ну, по-моєму, нічого інтересного нема. Це не вимог. О, ні, от. Можна О, так це вимог. називати. Да. Ні, це конструктор, а нижче. А от example. А нижче. Ось post message. Ні, воно то воно. А тут є... Там була examples, може. Справа in this article examples. Справіше, правіше, права менюшка. А, ну, круто. Оклікни не на бродкаст, не конструктор бродкаста, а просто на бродкаст channel в хлібних крошках. Ми тут були, да. Или оце, не оце. Тут можна post message, close. Так. А ну, відкрий нову вкладку, напиши. Ну, це документація, то зрозуміло. Там був якийсь гайд. Напиши local storage. Is available to crosstab. Is available. Available. А, available. JS Боже. is you. Що в тебе що? В тебе доповнення там якесь. Не Is важно. available. Чи доступний local storage для обміну даними між табами. Коротше, там перекидає на Stack Overflow одну сторіночку. Available example. Так, а ну Микола, дай мені доступ. Так, request on mode control. Так, дивись, коли я кажу is available,
То це не Джаз Ізі. Ну, почти. Ого. Is available for cross-tab. Можливо, це воно. А, ні, це не воно. Неважливо, там правильно я написав чи ні. Ну, А Stack Overflow. Там десь чувак ще малював картиночки. Та капець. А ну, може це? О, да, з цією картиночкою, бачиш? Складно знайти те посилання, про яке казалося. Ось, але звідси можна копіювати. Що я тут маю на увазі? Так, де наш весь код? По-перше, дивіться. Якщо ви уважно подивились попередню лекцію, то є декларація функції, а є функціональні вирази. Що то таке? А? Яна, Ліза, хто у нас там ще? Функціональні вирази це типу, коли типу лету присвоюється функція. А це прикол. А ти дивився лекцію? Звісно. То ти і останній з нас дивився. Я і там був? Ні, ти не був. Та як це ти був? А як це в мене не було? А ще просто я загуглив через телефон. Ну, це ти загуглив, а там я роздивлявся. Знову ж таки, от той референс, і там ми розглядали функції. То розгляньте їх, будь ласка, щоб ви розуміли, що таке. Але ви правильно кажете. Так, англійська, російська. Так, мені треба зробити один дзвінок, пару хвилин. Ого. Опять. Ну, так капець. Есть. Я функшн. Будуть три приклади. Раз уж ми розглянемо. Якась різниця між ними є. Яка? Let
дивіться, завжди називайте назви функцій, які реагують на події за назвами подій. Якщо це keyDown, то це on keyDown callback. Може не callback, але нехай буде callback. І ми ці зміни привласнюємо ключове слово так, mm-hmm. разом з аргументом і тілом функції. Тобто в зміні буде записана вся функція. З якоюсь логікою за цією. Поки що я її не розкриваю. Це варіант номер один. Варіант номер два. Можна написати ось так. Спочатку йде ключове слово. Function, потім назва. Потім аргументи і тіло функції. Shift Tab. Ні, так не працює. Але бачимо, що в нас є однакові зміни. І виникає питання. Чому не було помилки? І не відображається помилка. І що спрацює, коли написати це значення ось сюди. Зараз вид спрацює. Що? Зараз вид спрацює. Та от мені саме, я вперше таке пишу, по-перше, таку дікуху, але якщо ми так, навчаємось... Так це ж не функція визвана. То чого спрацює функція? Кейс 2, варіант 2. Так, забув крапку з кома поставити. Це кейс 1. Буде прикольно, якщо обидва виключаться. Буде дивно. Але ніколи такого не писав, або якийсь один обрав варіант. Де тут функціональний вираз, а де функціональний... А де декларація функцій? Перша давайте декларація, подивимось. Друга функціональний вираз. Давайте якось підстрахуємось. І глянемо тут у функціях. Якість коду, об'єкти, копіювання, типи даних, рекурсія. Так, де ж у нас функції? Ось функції. А ось функціональні вирази. Так, давайте подивимося, що там за функція. Це у нас функція, декларація функції. Так. Спочатку йде ключове слово, потім її виклик. Потім тіло. І, власне, виклик. А є функціональний вираз. Магічна мовна конструкція. Існує інший синтакс для створення функції. Я називаю функціональний вираз. Ага. Але треба розуміти між ними різницю. А різниця якась є. Крім назви. Оскільки створення функції відбувається в контексті присвоєння виразу. Це називається функціональним виразом. Зауважте, після ключового слова function немає назви функції. Для функціональних виразів це недопустимо. Функція – це значення, ми можемо його використовувати, виводити, привласнювати. Деталі то в лекції описані. Але в чому різниця? О, бачите, колбеки. Бо функції цього зворотнього виразу. Тому я і назвав оцю зміну callback. Ось, але давайте, може, додивимось. Функція повинна поставити question. Якийсь. Такі функції є досить практичними. Головна відмінність між функцією ask у реальних програмах та прикладів вище полягає в тому, що перша може використовувати більш складні способи взаємодії з користувачем confirm.
Функція незворотного виклику. Ага. Ну, тобто функцію можна передати в якості аргумента іншої функції. Це зрозуміло? Тобто, дивіться, тут. Тут просто два варіанти. І ми хочемо експериментально дослідити, який з них викличеться, бо тут нема помилки ніякої. Що, ну, мені здається, що першим було задекларовано, то й визначиться. Може, що останнє. Але попередньо, коли я писав let onKeyDown, якщо ми знову напишемо, то це буде помилка. Ну, відразу там у нас якийсь лінтер вже є, чи ні. Бачите, пишеться. Помилка не пишеться. Третя функція. Ого. Будьте уважні в майбутньому писати такі речі. Так. Давайте проекспериментуємо. Як перевірити роботоздатність, працездатність цього коду? Ми тому чомусь тут не написали useStrict. Так, Микола, де то все знаходиться? Криміна. Відкрив фолдер. Кримінал? Та який термінал? Ні, я не можу так зробити. Браузер, що? Ну, у нас була ж перша лекція, що браузер у нас це провідник. Файл, двокрапочка, там три слаши. О, Жанна index.html? Ну, по логіці, так, да. Це воно? Ну, по логіці, так. Да. Якщо там підключений крім файл, то повинно бути воно. Навряд підключений. Так, що там Берлаченка, да? Клікаємо на білу. МБ там було чи консоль. Що воно згорнулося? Мені щось здається, що це не десктоп. Хоча десктоп. Воно. Це мій десктоп, а це твій десктоп. Мені не той файл. Це той файл чи ні? Ну, по логіки той. І просто, той? типа, добрий вопрос, типа, там, в index.html подключен скрипт или нет? Ну, по логіки должен быть. Comments. Да, есть скрипт. Коли ми натискаємо літеру B, в консоль нічого не пишеться. Це крінж. А літеру M? Оце ми написали код. Треба думати, треба думати. Закоментуємо один варіант. Але щось мені здається, що ми не той файл викликаємо. Дуже якось підозріло. Хоча це він. B. О, а, о, прикол. Це натиснув B. А там виводилось, що була помилка, мабуть, через те, що дві однакові функції. А де це? Хто побачив цю помилку? А, де консоль, де у вас вводиться, і трохи зліва, no error, там була одна. А, так. Просто я не звернув увагу. Чому воно тут, коротше, зліва? Можливо, це новий інтерфейс DevTools? Я звик, що помилки отут десь з'являються. Так, окей. Тоді давайте зарепродюсимо закоментований баг. Рефрешному сторінку. Ага, one error. Script.js. Ага. Ну, значить, так не можна робити, просто це. Зрозуміло, чому. Так, де наш код? Що так? Ми перевірили, воно працює. Що якщо закоментувати перший варіант?
також буде працювати. Так, натискаємо B. Не поняв. Ого. На інфо переключіться, там ви на похибках, а треба на інфо. Сюди? Меседж, ага. Так. Тут можна зробити колір. Знову щось потискати. Ось, тобто, з точки зору функціональний вираз чи декларація функції для колбеків майже немає різниці, але різниця все рівно є. Якщо, наприклад, зараз по фасту спробувати, скільки у нас часу, 11.06, загуглити function declaration vs expression. То бачите, купа інфи є про те, яка між ними різниця. Ось це бажано почитати. Ну, код на українській, нормально. Оголошення, ну то таке, оголошення функції завантажується перед виконанням будь-якого коду, а функціональні вирази завантажуються лише тоді, коли інтерпретатор досягає цього рядка. Ось. Оце найголовніша різниця між цими речами. Тобто, де в нас наш код. Так? Якщо ми закоментуємо або розкоментуємо оцю особливу, та що ж таке. Частину, да? Давайте не хочеться туди давати якісь колбеки. Ідея в чому? Тут розкоментувалася одиничка. Інтерпретатор починає парсити наш HTML. Там. Doctype, HTML, head, body, знаходить скрипт. Починає парсити скрипт. Оця функція на основі того, це перший варіант, да, з функціональним виразом. Коли ми змінні привласнюємо функцію. Судячи з авторитетного автора Мандіпа Сінга, да? Буде завантажуватись лише тоді, коли інтерпретатор досягає цього рядка. Тобто вона не провантажиться, ну, вірніше, не буде завантажена в інтерпретатор, він, типу, її, можливо, там скіпає якось. А коли дійде до 26-го, він подивиться, ага, on key down, ця функція є, ну, не ця, а верхня. Так, давайте закоментуємо, щоб ви розуміли, про що я кажу. Спочатку це, можливо, якось пропуститься, а потім виклик. Не пропуститься, воно якось задекларується, але не як функція. Як функція вона стане, можливо, доступна лише, коли буде до неї звернення. А якщо ми зробимо декларацію функції, так, то
В нас ця функція завантажується відразу при першому парсингу JavaScript. Ось. І це треба мати на увазі. Чому? Тому що ви можете написати оці функціональні вирази. Так? Але на момент необхідності їх потім використання може так виявитися, що вони чомусь недоступні. Ось. То ця відмінність якраз і буде причиною того, що ці функції недоступні. Але з точки зору, наприклад, поточної ситуації, неважливо, то декларація функції чи функціональний вираз. Ось, можливо, ці функціональні вирази так себе ведуть, тому що вони є змінними. Так, а зміни використовуються безпосередньо при їх використанні або застосовуються при їх використанні. Так, якась різниця є, ви знаєте, де це погуглити і як, але якщо будуть проблемки, то міняємо функціональний вираз на декларацію. Так ось, до чого я веду? Два вигляди ми розглянули, давайте юзати там щось схоже на останні тренди. Будемо використовувати варіант 2, ще буде третій варіант. Декларацію функції. Так, це я просто виніс для того, щоб ви розуміли, що функції то є або змінні, або навіть при декларації назва функції є змінною, її можна передавати в якості аргументів, там привласнювати і так далі, тому подібне. Повертаємося до нашої маленької задачі. Це у нас бродкастинг. Так, спочатку ми маємо створити канал. Потім в нас буде відправка даних при натисканні на літеру B. Ну, це меседж? Да. Ні. А, пост, постмеседж, да. Постмеседж. Угу. Цей коментар проберемо. При натисканні на літеру Микола в нас буде закриватись канал. Що там було close? Як завжди, тут аргумент ніякий не пишеться, просто close. Так. Disconnected. Ми написали тепер callback. Знову ж таки, переходимо до стрілочних функцій. Там був третій варіант. Так. Ну, звісно, що у нас тут небагато функціональності, тому ми зрозуміли, що це у об'єкта якого? Broadcast channel є властивість. Що ж таке? Яка називається onMessage.
Бачите, не просто так чуваки називають OnMessage. Ну, то щось маленьке вони, то якісь приколи вони мочать. Але ми знову створимо якусь зміну, яку попередньо. Давайте спробуємо вже використати назву let on message. Callback. Дорівнює і виконано. Тобто є ще в JavaScript третій варіант. Я не буду там нумерувати. Третій. З використанням стрілочних функцій. Тобто не треба писати ключове слово function. Можна типу зав'язати стрілочку. З точки зору символів, кількості символів, які вам треба писати руцями, то їх менше. Ось, але також це функціональний вираз, не декларація функції. З ними може бути проблемка. Тож, ми розуміємо, що це змінна. Хоча, якщо б ми написали і декларацію, і також можна було привласнити, то тепер так воно працює. А, в кого є які? Що? Вибачте, будь ласка, можна показати, що ви сказали підійти чи ні, просто я трошки поспішаю. У мене немає часу. Хто я? Валерія Коновальчук. А куди ти поспішаєш? Я на роботі. Так друга пара є. А, це друга. Ні, у мене я ж прийшла на першу, бо я не так, мовчися. Ну, добре, я мовчу. Я не вам. Ну, ми тобі віддаємо стрім. Микола, зупини стрім. Ви хоча б просто скажіть, це те чи не те? Звісно, що не те. Не те? Ти сумніваєшся? Я не сумніваюся, я знаю. Ви почекай, бачите? Давай спочатку розглянемо код, потім будеш показувати, як то все так працює. Але попереджую, що Валерія перша, це не означає, що вона робить правильно, але їй будемо зраховувати оцінку. Окей. Тебе відкрити в Moodle завдання, так? Ні. Відкрити? Просто відкрий його, щоб я тебе потім туди направляв, казав. А де ото? Де? А це де? Бачите? Бачимо, бачимо. Так, окей. У нас є broadcast channel, який називається bookmarks channel. У нас є string to hash. Що за string to hash? Лера, не відкривай, будь ласка, на два вікна. Хто вас навчив так робити? Бо так зручно. Та незручно взагалі. Пів екрана з якимось текстом, а не з кодом. Alt-tab. Alt-tab, просто Alt-tab. Є дві гарячі клавіші. Коли ти треба мозку там щось подивитись, ти натискаєш дві... А, ну, більше просто... А це щоб не натискати постійно. Ну, а постійно в тебе ліве око буде завантажено якимось крінж-текстом, який тобі для мозку взагалі не треба. Да це теж крінж-текст. Ну, то добре. Ну, я створюю об'єкт у broadcast channel. Stream to hash, це я подивилась у вас в цьому відео, я не знаю, навіщо, це просто, щоб отримати хеш ID, хоча він не обов'язковий, я просто вирішила його залишити. Ну, але а якщо хоч... проаналізувати, наші нам хеш, типу, щоб був якийсь унікальний код букмарку? Так, так. І? І? Ну, просто унікальний далі ID. Далі в нас йде save bookmark. Ми беремо поточний URL в 17-му рядку, отримуємо. Так, я цей зберігаю посилання на поточну сторінку, беру хеш ID, вставляю хеш ID ось цю на поточну сторінку і відправляю повідомлення через постмеседж з таким, якби, назвою update, щоб можна було його потім, ну, з усіх повідомлень дістати. 19 рядок. 19-й? Так. Да. Ось для чого ми робимо хеш ID. Тому що в Local Storage
це у нас зберігається в якому форматі? Структура даних. Це ключ і значення. Так. Item, да, оцей має мати ключ. То ми оцим хеш ID, цим хешем... А, це щоб унікальне значення було. Так. Унікальний ключ. А ти питаєш, ну, нащо то таке було? Ну, то таке було. Окей, і ми робимо пост-меседж, але при цьому ще передаємо туди об'єкт, який самі формуємо, так, відправлене повідомлення іншим вкладкам. Це повідомлення іншим вкладкам, що, якби, я зберігла на ось цій вкладці, ось цю вкладку і посилання на цю вкладку. Це я виводжу після кожного, як я зберігла один, виводжу на всіх вкладках, де ось цей код, усі збережені вкладки в локальному сховищі. Що ну, і щоб воно починало Object values. Воно перетворює ось всі local об'єкти local storage в об'єкти. Не перетворює в об'єкти. Воно бере лише значення. В об'єкта можна, ну, якщо в нас є якийсь об'єкт, в об'єкта є властивості і є значення. От властивості є ключами, але якщо нам ці ключі не треба, або властивості, ми можемо отримати лише значення. То ми беремо всі оці букмарки і отримуємо з допомогою функції values. Потім ми фільтруємо. Так, щоб воно починалося з TTP, тому що у мене там ще якась фігня зберігалась в local storage, і я додала цей фільтр. Але HTTPS чому нема? Ну, тому що якщо буде HTTPS, то воно все одно підійде під цей фільтр. А, добре. Згодом. І виводжу усі, відповідно, вкладки, які я знайшла в local storage. Потім keydown, я беру літеру W, як клавішу, після якої починається ось цей процес збереження вкладки і потім виводження усіх вкладок. Ну і відповідно в сейф, коли зберігає вкладку, і повідомлення на іншій вкладці передається. Це обробник подій, коли отримається повідомлення. Ось тут я передаю, на інших вкладках повідомлення обробляється. І я з усіх повідомлень обираю ті, що з update, тому що я передаю action update. І виводжу, що ось ця вкладка була, якби, ну, updated, ну, там saved повинна бути збережена в ось цій, на цій сторінці, яку я, ну, за цим посиланням, яке передаю. І знову виводжу всі вкладки. А це у мене на плечі. Load function display bookmarks. А де в тебе JSON взагалі... підключається в хеді? Що? Де в тебе підключається цей bookmark JS в хеді? В HTML. Відкриє HTML. Індекс HTML. Ні, це я в консолі коджу, це ніяк не пов'язано. Дві ячниця. Я спитав тебе, де підключається в хеді. Де підключається цей скрипт? Ти кажеш, ну, в індекс HTML. Я кажу в хеді, ти кажеш ні. Хто з нас? Ні, не в хеді, воно не підключається. Ну, дивись, як це на хеді. Ну, воно якби підключається, але я взагалі не використовую індекс. Я просто беру ось цей код і в консолі вставляю. І все. Ні, то я зрозумів. Ти крім останньої функції вставляєш все вже в цей веб-сторінку. Правильно? Так. Да. Да. Бо якщо ти будеш робити лото, то при запуску локальної сторінки в тебе буде. Так, окей. Ну, тепер відкрий Moodle. І там останній якийсь пункт. Ідея в чому? Щоб навчитися інтегрувати написаний JavaScript взагалі в сторінку, ну, типу, в будь-які сторінки. Ось, але є особливість. Я не знаю, Лера в курсі неї чи ні, але вона чомусь думає, що в неї буде працювати той код, який вона написала. Він працює, не працює, якщо закладки, які я роблю, починається з HTTP, а інші HTTPS. Ну, вкладки. Вкладки, закладки. Букмарс — це закладки. Воно не працювало. Вкладки — це таби. Таби. То куди дзвонити? Окей.
Давай спробуємо той сценарій, який тут написано. Відкрити будь-яку веб-сторінку. Відкрий Google. Крос-платформу. Я відкрила з... А Вікіпедія не цікаво, давай Google, бо Вікіпедія ніким не захищується, а от Google захищається, там прикольно. Як це? Нову вкладку, так просто. Не нову закладку, нову вкладку. Так, F12. Або загугли щось там, аздас-дас. Якийсь запрос Google. Що, ось це? Що це в тебе за мобайл? Вимкни мобайл. Що? Мобайл? Не знаю. Так, ну, третій курс. Не знаю, як вимкнути. F12 натисни. F12. Дивись, там іконка є. Правіше від стрілочки. Правіше, правіше, правіше. Правіше. О, там. Правіше. Ну, от майже тільки правіше. Вона зараз... О, все, господи. Нарешті на третьому курсі. Бачите, Google знаю, також забула, не ідеальний. Просто. У нього 23 помилки. Так, ну, але давай тепер відкрити в консоль вбудуємо твій JS. Давайте. Тепер викличемо функцію. Так, по ідеї, callback зі збереження додався. Натискай літеру V, V зберігаєте. Що в тебе російська? Так, але це зберігся цей Google запит. All saved bookmarks, bookmark saved. Так, окей. Тепер відкрий ще одну якусь гугловську вкладку. F12, вставляю код. Ні, давай, почекай, почекай, давай відкриємо Moodle. І в Moodle ставимо. Не в Google, а в Moodle. Тобто ідея в чому? Зараз у нас був домен Moodle, а там був домен Google. І дані декілька, ну, може і не спрацює з різним доменом, так? Ось. Бо Broadcast Channel працює тільки в одному домені. Так, да, не спрацює. У тебе все з точки зору завдань все вірно виконано, просто я не нормально сформував завдання, які треба тестувати. Бо хотілося б, щоб типу, ви робили закладки без участі Фелісії у будь-якій вкладці, так? Але при цьому була, наприклад, можливість обміну даними через Broadcast Channel. Так? Але Broadcast Channel працює лише з одним доменом. Тобто, якщо ми відкриємо зараз, Лера відкриє той індекс HTML, він де знаходиться? Де ця папка? Запустити? Ну, його треба відкрити в браузері. Індекс HTML. Ось він. Тут нічого немає. F12. Ну, те, що нічого нема, то трошки баг. Ні, чекай. Що? Ти коли відкриваєш цю сторінку, в тебе JavaScript завантажується вже. А, де? Завантажується. Да, ну, завантажується. Тепер ще одну вкладку відкриті. Localhost 5000. Напиши Localhost без айпішника. /index.html. А от, до речі, можна не писати index.html, тому що по дефолту підтягується все, що індекс. F12. Наші дані виводяться. Так, тепер перейди в попередню вкладку. Тобто домен у нас один. Ну, 127.0.0.1 то є localhost. Так, а що це в тебе два JavaScript? Зроби очистку консолі. Давайте, там, так, як типу, це зробити? Фільм був якийсь про цих
приводів. Мисливці за приводами. Ага. Де цей знак? Так, Ти... гугл. Мисливці за приводами. Відкрий вкладку, напиши мисливці за приводами. Серйозно? Ну, да. Enter. Картинки. Воно, бачиш, привод, як перекреслено. Тепер знайди цей самий символ в Developer Tools. Застань. У тебе зависла тачка? Ні. У мене не працює через всю верхню панель, коли я показую, вона все закриває. Де цей символ? Як? Ти так зразу відразу його знайшла. Так, окей, почистили. Тепер натискай, перемкну, клікни на білому, натисни W. Так. Так, bookmark saved, але нам треба подивитись, чи надіслано в іншу вкладку повідомлення. Ні. А як так? В тебе ж broadcast channel є? Це зберігається. А on message десь якийсь об'єкт пересилається? О, господи, нічого не бачу. Зараз заждіть. Ця штука зникне. Так, ні. В тебе нічого немає не... меседж? Меседж є. Ось я передаю. Де? Ось я передаю через broadcast channel якраз меседж і обробляю де. Ось. Add event. Ну так, да, можна або через add event listener, чи через відразу напряму on message. Властивості. Окей. Але в тебе не виводиться у вкладці чомусь. Може це із-за айпішника? Ану, спробуй написати, що там 127.0.0.1. Ну, коротше, одну назву. Бо насправді localhost 127 це одне і те саме, але там айпішник, а там ім'я. Прибери замість localhost. Зроби там просто, щоб було одна назва. Можливо, ось, це на broadcast також. Можливо, broadcast не працює з айпішником і неймом. Ось тут вже виявилось повідомлення. Зараз. Очисти консоль. Я зберегла ось ці. Так, зараз. Щоб була чистота експерименту. Так, ось. Ось. Окей. Updated відобразилось. Так, все, Лєро, ми можемо відпускати. Так, код чим? Ми розібрали. Можна, може вимикати, так, кран? Можна вимикати, але Лєра зробила все окремо. А щоб все було разом? Так. То треба подумати, Микола, як то сформулювати. Микола, тобі щось треба ще в цьому житті? Чи код Лєра розставив всі крапки над «і»? Котлер непоганий, але щось там так багато всього написано. Вона переписала все з відоса. Який що, хтось не дивився? Лера, ти ж дивилась лекцію? Ну, або там відео. Так, але у вас там не було ні пост-меседж, ні чого. Там був string to hash і ще щось. Одна якась функція з усіх. Я сама писала. Не потрібно. Додумувала все сама. Ну і з доменом, звісно, я це і не подумала. Ось, але, Микола, бачиш, треба все ж таки виконувати пункт 4, чи який він там, коли ми вбудовуємо в будь-яку вкладку, і нам ця вкладка, ну, Леру ми як першу, хто направив Миколу, поставимо її максимум, бо в неї там все в сукупності є. Просто з точки зору
доведення до фінального результату? Типу, нема. Типу, ідея в чому? Що коли ми вбудовуємо в різні вкладки JavaScript код, то має бути через обмін даними між різними вкладками, між всіма чотирма, наприклад. Якщо ми відкриваємо Moodle, Google і два localhost, то між двома localhost там має спрацьовувати broadcast channel, так? А між Google і Moodle має спрацьовувати що, Микола? Local storage. Микола, розшарить доступ. Опять? Так. Знову? Знову? Блін. Що так зробить? Або подумати, як можна класніше зробити цю функціональність. Наприклад, зберігатись вкладинки будуть між букмарки, local storage будуть між будь-якими вкладками закладки. А нащо робити broadcast channel? Це виходить під задача у задачі. Тобто, коли ви будете використовувати, наприклад, якийсь один застосунок, і вам треба буде дві вкладки, а не от таку функціональність, яку вам я даю, для того, щоб ви відчули потужність всіх інструментів роботи з JavaScript. Коли вам не треба буде вбудовувати в консоль код, тобто програмісти, які пишуть код, вони не вбудовують в консоль браузера JavaScript кожного разу, коли треба якась функціональність. Ні. Це просто така ознайомча, ну, умовна ознайомча задача або завдання ознайомче, щоб ви просто відчули, що можна все, що завгодно робити і яким чином. Ось. Тому де модули завдання? Модули завдання. Ми будемо вставляти JS-код в консоль. Так, тепер в вкладці буде зображення local. Ось. То поки що broadcast channel не будемо юзати. А що тоді? Чи будемо юзати? Бо тут написано broadcast channel. Да. А як це так? Так, закладка майже готова. Збережіть її в local storage пункт 3. Реалізуйте post message та обробку message івенту для передачі у контексти інших вкладок. Ось тому у мене через різні домени не передається, тому що я зробила поза день. Між одними, так, да, передається, так. Це пункт 4 алгоритму. Потім неналежне використання цього алгоритму, якщо ми будемо вбудовувати, то воно робить неможливим саме використання broadcast channel для будь-якої вкладки. Тому треба подумати, як так написати одночасно логіку і local storage, збереження і обміну даними. І broadcast channel. Якщо у нас буде три вкладки відкрито. Наприклад, Google, Moodle і localhost. А наші ми відкриваємо localhost, тоді виходить, то гарне питання. Бо в localhost завжди буде одне й те саме послання. Але якщо нам треба буде робити, ну, у нас багатосторінкове, наприклад, якийсь веб-ресурс, умовно там якийсь блог, і ми захочемо там зберігати закладки саме в цьому блозі, то тоді в нас закладки всередині цього блога можна буде робити через broadcast channel, тому що домене ім'я буде одне й те саме. Ну, там якийсь сайт. Наприклад, Mozilla Developer Network.
Кока-Кола. Да. Лера уже забыла Local Storage, а мы? Наступне питання. То я пропоную тоді запис зупинити, бо ми показали працюючі частини логіки, так, а вам треба об'єднати цю логіку у якусь більш актуальну форму використання. Згодні? Щоб поняти, що це значить? Це ж українською я спілкуюся з вами. Що там, такі слова не зрозумію? Ні. Ні. А іноді кажеться, що китайський знає. Ні. Ну, китайська, то можна було вибіркову дисципліну обрати, мені здається. По-моєму, я б її ні. також викладав, так? Ні, в нас не було, і, на жаль, вибрали. Вже її обрали. Бачите, я з вами спілкуюся китайською. Ну, бо я кажу більш зручну форму використання, а ви такі, а, ми не розуміємо цих три слів. А тут саме треба, повинно реалізувати код і пост-меседж, ну, реалізація повідомлень через broadcast channel. Що? Кажу, іди на роботу, забудь про цю лабу. Дай мені поспілкуватися, попрацювати з мозками невивчених, ненавчених людей. Я просто питаю зараз. Типу, повідомлення через бродкаст, але щоб воно в різних домах працювало, так? Це нереально. Ну так, я ж питаю, що саме потрібно? Між різними доменами обмін закладками має відбуватися через Local Storage. Але якщо відкрита третя вкладка або декілька вкладок з одним доменом, то обмін має відбуватись через Broadcast Channel. Тобто тут вкладення. Тобто, якщо ми два Гугла і два Мудла відкриємо, і два Localhost, то два Гугла між собою через Broadcast будуть передавати список букмарків, два Мудла через Broadcast будуть передавати список букмарків, і два локалхоста між собою будуть передавати список букмарків, а між собою Google, дві вкладки Google, дві вкладки Moodle і дві вкладки Localhost будуть обмінюватись даними через Local Storage. Складно? Китайською? Так, а нащо тоді бродкаст, якщо просто через Local Storage з усіма можна? Щоб вам життя малини не казав. Щоб ви знали, що функціональність з вбудовою JavaScript в консоль, вона є типу атакерською, хакерською. Там десь, я не пам'ятаю, чи вчора, чи опера мені в когось зі студентів писала: чуваки, ви відкрили developer tools, ви що, нас хакнути збираєтесь? Ну, там прям такий меседж пишеться, що ай-яй-яй, не робіть, не відкривайте F12. Ось, щоб ви знали просто, що є така можливість. І так як у нас задача просто зберігати якісь дані і відправляти їх в іншу вкладку, то це можна робити, ну і домени будуть різними, то будуть local storage. Вам треба вчитись працювати в local storage. Просто така задача трошки. Так, бродкаст це просто, щоб було, так? Та не просто, щоб було. Я ж минулого разу на лекції показував, що в мене в YouTube редактор, ну, в редакторі інформації про відео в YouTube в двох вкладках, при тому, що я натискаю Save в одній з них в формі редагування об'єкта, в сусідній вкладці, в якій я також редагую цей об'єкт, не оновлюється інфа навіть після рефрешу. Тобто в YouTube редакторі в формі YouTube-редактора є баг, який, наприклад, не оновлює дані між двома вкладками. Домен один не той самий. Тобто треба використовувати що? Broadcast channel, по ідеї. Але просто YouTube, розробники YouTube там його не використовують. Можливо, використовують, але якийсь баг. Хто його знає? Ось, а це тільки типу, як... Broadcast channel.
як реалізація ось того, що ви хочете. Це роблю половину свого коду підійти, потім, коли надішлюється повідомлення, то я якби перевіряю домен. Якщо він один, то я broadcast channel, а якщо різний, то я local storage. Local storage, так. Ну, тепер всім зрозуміло, що треба зробити просто ще один if. Ну, це просто легко. Я думаю, там щось складне. Це ж перша лаба, чому вона може бути складною? Якщо б ви одразу так написали завдання, всі б здали вже. Але при цьому мисленевої діяльності у вас би не відбувалося. Розумієте? Тобто ви б не напружувались. Типу ви б просто зробили по пунктах і забули взагалі, що таке завдання у вас колись було. Ну, але б колись згадали, то хоп-хоп використали. І були б щасливі. Але досвід ви б не отримали. Ви б просто в пам'яті щось таке собі, можливо, якщо б згадали взагалі, то було б добре. А тут ви бачили, стикаєтесь з проблемою і вмієте її вирішити. Змогли, вірніше. Не вміли, ключова особливість, не вміли і змогли. Тому це трошки такий педагогічний підхід. Чим незрозуміліше завдання, тим досвідченішими ви будете ставати. Ну, але це я виправдовую на написання точного технічного завдання. Це погано. Так, 11.47. Питаннячка є? Нема.